Виготовлення писанок – одна з традицій Великодня. Це народне мистецтво символізує весняне відродження, добро, щастя та саме життя. У Бердичеві писанкарство шановане дорослими і дітьми. 15 років займається таким розписом Людмила Самойленко. Діти з задоволенням вчаться у неї працювати з писачком. Так називається спеціальний інструмент, виготовлений з дерев'яної палички, що закінчується мідним конусом. У писанці говорить все – орнамент, колір і візерунок. Писанку, звичайно, потрібно починати з того, що опанувати семантику візерунків, адже це давні письмена, які зашифровані дійшли до нас, і знаючи їхнє магічне значення, можна записати і молитву, і побажання. І, звичайно, тоді правильно написана писанка, вона має магічне значення, адже люди вкладали в нього віру у те, що вона збереже будинок від пожежі, своїх рідних нагородить здоров'ям, добробутом, буде водитися господарство. І всі свої оці побажання і молитви господині записували саме на тоненькій шкаралупці яйця. У багатьох міфах різних народів яйце символізувало народження життя. Не випадково жовток нагадує сонце. Саме йому поклонялися наші предки, як чудодійній силі. До сонця зверталися вони з магічними посланнями. Ці побажання заховані за кожною лінією, які наносяться воском на яйце. Потім, по мірі створення малюнка, писанка опускається у різні барвники – від світлого до темного. Одночасно необхідні місця покриваються воском, щоб зберегти певний колір. Останній момент називається «писанка вмивається». Як розтоплюють віск, вона ніби посміхається. Писанкарство – єдиний вид декоративно-прикладного мистецтва, твори якого призначені тільки для дарування. Свою писанку я б хотіла подарувати мамі. На ній намальовані квіти. Квітка ця рослинністю увібрала в себе все прекрасне з природи. Тому в багатьох випадках квітка символізує людську душу. Мені дуже б хотілося, щоб, дивлячись на ці квіти, кожна мама посміхнулася, пригорнула до себе своїх діток. Нещодавно Валя Мазеїна та Катя Сальнікова, вихованки Центру науково-технічної творчості, стали абсолютними переможцями обласної виставки конкурсу «Великодні писанки». 22 делегації дітей Житомирщини брали у ній участь. Бердичівлянки показали свої поліські писанки, у візерунках яких розповсюджені тваринні та рослинні мотиви, так звані баранічі ріжки, вазончики та сонечка. Катя Сальнікова захоплюється цим мистецтвом з дитинства і знає багато легенд про писанки. Була дуже сувора холодна зима, і люди птахи не вспіли вилетіти у вирій. І люди вирішили забрати птахів у свої домівки, нагодувати їх, відігріти. І за вдячність людям птахи вилетіли у вирій і подарили їм писанку і красу. Серед різновидів оздоблення великодніх яєць є також дряпанки, крапанки та мальованки. Нині писанкарство вважається еталоном краси українського мистецтва. Кажуть, що писанки випромінюють тепло. Даруючи їх, люди бажають одне одному добра. Нехай розписують писанки, нехай приносять радість ваші домівки. Нехай діти дарують один одному як теплу усмішку, так і писанки, тому що саме без краси не існував би наш світ. Напередодні Великодня бердичівські майстрині не тільки радують своїм мистецтвом людей, писанками вони вітають і дорослих, і дітей. Христос воскрес! Воскресне Україна! Бо один Бог витає над нами, і одна матір нас любить. Ця віра у Воскресіння живе у нас відтоді, відколи наша земля постала під сонцем, відколи наш край веселий і рід хрещений. І я би хотіла, щоб на вашому столі у це свято було яєчко розмальоване, барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння рук людських святе і чисте, як символ, маленький символ нашого життя.